Нам завжди приємно починати програми з добрих новин. А сьогодні у нас таких аж 5. Адже саме стільки героїв нашої програми нещодавно вирушили до своїх нових сімей. Вітаємо вас, Катруся, Світланка, Сергійко, Дмитрик і Максимка, і ваших нових рідних. Щастя вам на довгі-довгі роки! В сьогоднішній програмі ми познайомимо вас з Даніїлом. Хлопчику 8 років. Даня дуже скромна, спокійна, тендітна і ніжна дитина. Хлопчині просто необхідна сім'я – мама і тато. Адже саме в родині, відчувши себе потрібним і захищеним, Даня стане більш сміливим, більш розкутим. Стане звичайною, щасливою дитиною. Зі Світланою Миколаївною Клюйко, директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей, ми сьогодні поговоримо на тему встановлення батьківства. Тебе зовут Даніїл, і тобі? 8 лет. 8 лет. А скажи, пожалуйста, что ты любишь делать? Поливать огород. Так. Маме помогать. Классно, отлично. А вообще, вот сам по себе, что ты любишь делать? Уроки? Да. Класс. А какие у тебя любимые предметы в школе? Математика. Угу. Укормова. Так. Читание. Угу. Так, какие книжки у тебя есть любимые? Про Буратино. Про Буратино, так, а Буратино. Ну и вот что же тебе там запомнилось? И кто тебе там, кстати, из героев больше всех нравится? Ну-ка скажи. Буратино. А почему? Потому что он с большим носом. А что еще в нем есть хорошего, кроме большого красивого носа? Ну то, что он веселый, наверное, очень-очень находчивый, да, в любых ситуациях. А ты какой? Я игривый. Кем ты хочешь стать? Пожарным, милиционером, врачом, водителем машины? Машины. Так, водителем машины. Какой? Хотел бы, наверное, может быть, смотри, большой-большой автобус, который возит людей и ездит на дальние расстояния для того, чтобы люди путешествовали. Вот хотел бы так? Да. А? Куда бы хотел вообще поехать? Ну, в будущем, когда вырастешь. Какие-нибудь дальние страны хотел бы? Киев. Ну, это не дальняя страна, это столица Украины, но все равно хорошо. На море хотел бы побывать? А как ты думаешь, какое оно море? Ты вообще видел уже море или нет еще? Да. Я там купался с друзьями своими. Мы такую там змею большую видели. Интересная змея? Ну, да. Она ползла. Ты не испугался? Так, вот я смотрю, у тебя собака такая замечательная. Как собаку зовут? Лайер. Так, Лайер. Угу. Красивое имя. А какие у тебя еще есть игрушки, которые ты любишь? Ведмедик. Угу. Сова. Так. Я знаю, ты с мальчиками еще играешь во что-то такое очень-очень интересное. Можешь мне рассказать? Футбол. Ага, так. И баскетбол. Мы машинками играем, угу. И человечками. А ты вообще правила дорожного движения знаешь хотя бы какие-нибудь? Можешь рассказать? Переходить на зебру. Угу. На красный светофор не идти. На зеленый идти. А как ты думаешь, почему их надо выполнять? Для чего? Если машина едет, ты должен остановиться. А если машина, ну, остановилась, то надо идти. Чего бы тебе очень-очень хотелось бы на сегодняшний день? Вот какое твое самое главное желание сейчас? Самое мое желание, чтобы я был дома.
Вітаю, шановні друзі! Наша програма, «Шукаю батьків» знову в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо свої розмови з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко. І сьогодні ми хочемо поговорити на таку тему. В житті трапляється так, що люблячі жінка та чоловік не можуть бути разом. Щось трапляється у родині, що хтось іде із сім'ї ще до народження дитини. І тоді трапляється так, що дитина залишається з матір'ю, батько не бере участі у його вихованні. А потім трапляється так, що чоловік хоче долучитися до виховання своєї дитини, хоче з ним спілкуватися, зі своєю дитиною. Чи трапляється так, що щось стається з матір'ю, і дитина залишається сам на сам з великим і під час жорстоким життям, а батько хоче виправити ситуацію і бути поруч зі своєю дитиною? Як зробити так, щоб дійсно дитина, яка потрапила до дитячого закладу і має біологічного батька, з'єдналася з ним і виховувалася саме рідним татом? Будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, як часто бувають такі випадки, коли дитина потрапляє до дитячого закладу, щось сталося з матір'ю, і з'являється чоловік, який каже: «Я батько», але документально немає такого підтвердження. Що робити такій людині, як довести, що дійсно він біологічний тато, і він може виховувати свою дитину, і все у них буде добре у подальшому житті? Я хочу сказати, що такі випадки дуже зараз часті. Справа вся в тому, що у нас розповсюджено громадянський брак, громадянський шлюб. І в залежності від цього, коли люди поруч живуть, в деякий час вони живуть там і рік, і два, і три, і погоджуються народити дитину, але люди не розуміють в тому, що в подальшому можуть виникти дуже великі проблеми. Справа вся в тому, що поняття «біологічний батько» не оговорено ні в яких документах, і тому, якщо з'являється молода людина, чоловік і говорить про те, що він батько, це не дає йому права повністю, скажімо так, бути представником, законним представником дитини. Більше того, якщо це трапляється в нашому закладі, ми навіть не можемо йому надати побачення з дитиною і не вирішуємо з ними питання, які стосуються особисто дитини, ну, скажімо так, в окремих випадках навіть здоров'я. Для того, щоб ця молода людина дійсно стала батьком і могла і забрати, тобто порушувати питання про те, щоб дитина проживала з ним, і, скажімо так, приймати участь у вихованні житті дитини, необхідно законодавчо встановити своє батьківство. Воно може бути встановлено тільки за рішенням суду, але за вимогою суду це може бути і тест ДНК, можуть бути інші правила, це в залежності від того, які вимоги буде ставити суд. Тому обов'язково треба звертатися в суд на встановлення батьківства. Але до суду можна вирішити питання таким чином, що батько може взяти під опіку власну дитину. Але я хочу попередити, що для того, щоб взяти під опіку, надати документи органам опіки і піклування, які необхідно для призначення опіки, необхідно, щоб у батька були на те всі необхідні, скажімо так, умови. Дуже часто трапляється так, що приходить молода людина, але в нього або відсутній паспорт, або немає місця проживання, або немає умов проживання, або немає постійного доходу. Тобто зрозуміло, що людина не живе і просто так, там не просто нема чого їсти і невідомо, як він живе. Працює ця молода особа, але, можливо, він працює неофіційно. Можливо, ця робота – тимчасова робота. Ясно, що органи опіки і піклування не нададуть дозволу і не призначать опіку такій молодій людині. Виникає дуже багато проблем. В такому випадку для цієї дитини, якщо мати померла або там в місцях позбавлення волі, що з матір'ю там трапилося, скажімо так, тоді буде вирішуватися питання про призначення опіки цій дитині зовсім іншими громадянами, бо я маю на увазі і родичів, і
прийомні сім'ї, будинки сімейного типу, тому що до інтернатних закладів ми зараз направляємо дуже-дуже рідко дітей в окремих випадках, у незвичайних ситуаціях, а так діти йдуть тільки в родину. І тоді трапляється дійсно парадокс життя. Є батько, який любить свою дитину, який, можливо, проживав з цією дитиною не один рік, з дня її народження, але юридично він по відношенню до цієї дитини вважається абсолютно сторонньою особою. Тому перш ніж в громадянському браці і реєструвати дитину, молода пара повинна думати, як вона буде реєструвати дитину в органах ЗАГСу, РАГСу, які будуть складатися в подальшому відношення і які будуть юридичні права мати батько, буде мати на цю дитину. Ми не маємо права втручатися в особисті відносини між людьми, ми не маємо права говорити людям, ви так повинні. Я маю на увазі державних осіб. Ми не маємо права задавати ніякі питання людям, які у вас там відносини, чи дійсно це тато дитини, чи дійсно там якесь він відношення має. Але я думаю, що навіть слухачі нашої передачі, телеглядачі, які нас дивляться, зараз вони повинні задуматися про свої власні таємниці, які є з сім'ї, подумати, що може в подальшому трапитися з дитиною. Тому що, на жаль, такі питання дуже гостро постають тоді, коли щось трапляється. В основному, якщо це смерть. Матері тоді це дуже важливо. І ви розумієте, дуже важко дитині пояснити, як це так сталося, що це чужа людина. Дуже важко дитині пояснити, якщо навіть бувають такі випадки, коли ми дозволяємо бачитися з дитиною. Служба у справах дітей нам говорить, що дійсно цей чоловік жив, дійсно це було від народження, дійсно всі бачили. Але потім, коли вже починаються збиратися документи і дитина йде на влаштування, раптом з'ясовується, що так, це молода людина, він виховує цю дитину, але фактично він не батько цієї дитини, хоча всі думали, що це батько. А вже йти в суд і встановлювати батьківство, вже потім відкривається така жорстока таємниця, скажімо так. Як дитині пояснити, що це не був твій тато, він тебе не може взяти. А парадоксальним є те, коли дійсно батько, але він встановлює опіку над дитиною, тому що треба дитину, щоб вона не пішла з нашого закладу кудись, тобто люди не хочуть, і ми вважаємо, що найкраще всього бути з рідною людиною. Тоді, скажімо так, це жорстоко, але так відбувається, але це дуже-дуже рідко і в таких, знаєте, достатньо складних випадках. Потім батьки встановлюють своє батьківство. Але це дуже важко. Я хочу попередити всіх, що процедура призначення опіки і процедура встановлення батьківства, в принципі, вона не складна. Але необхідно мати достатньо серйозний пакет документів. Крім того, ці документи повинні відповідати всім законодавчим нашим актам. Дякую, Світлана Миколаївна. Від себе хочу додати, що першим кроком для того, щоб дійсно встановити своє батьківство, якщо трапилося так, що це не було зроблено раніше, дитина була не зареєстрована саме на вас, це звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання, або ж до обласної служби, або ж до районної. І там фахівці служби обов'язково допоможуть вам, розкажуть про те, що потрібно зробити, які кроки повинно зробити для того, щоб сім'я з'єдналася і ваша дитина завжди була поруч з вами. Дитина – це щастя, але це ще і велика відповідальність. Про це треба пам'ятати протягом свого життя завжди. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» в програмі «Шукаю батьків» через тиждень.